Пісні від команди Overtime. Зустрічайте. Раз. Напередодні кінця світу всі казки оживають. Отож, уявіть собі, 20 грудня, останній бал попелюшки. Джей Шопен. Отож, завтра кінець світу. Веселимося, танцюємо, знайомимося з дівчатами. Дівчата, не морозимося, більше нема куди. А зараз зустрічаємо король нашого танцполу Принц! Привіт, малышка. Я Принц. А я Попелюшка. В Україні північ. О Боже, я ж на 45-ту запізнюсь. Боса, куди побігла боса? Купила свою туфлю, а сюди прийшла у боса. Маленька кіцюня, яка красива туфля. Ай, 45-й, ай, 45-й! Цікаво, і де це вона таке взяла? Ти хто? Я Купідон. Що, потеряв бабу нашу в туфлю, так? Да? Так. Хоч вернути. Зараз махнеш своєю чарівною паличкою? Не-а. Ну тоді йдемо договоримось. Пішли? А тим часом попелюшка. Алло, таксі? Можете мені тихочку до Октанта по номеру? Нема? До мачехи за 20-рік завезеш? А можна я музику включу? Нарушаєм. Я нічого не нарушаю. А не ти нарушаєшся, дівчинка, що сидить рядом. А я що нарушила? Що, згубила туфлю, кидинула пацана, так? Ну так, туфлю згубила, де я можу її знайти? А для цього в мене є чарівна паличка. Ну всі знають, що вона чарівна. І 20 гривень. А 20 гривень на що? На 20 гривень я дам таксісту, і він тебе завезе туди, де твоє кохання. Ну, а, мене твоя туфля? Та що, може, до мене? Мене сьогодні замок пустий. А це де, в 39-му царстві? Ну так, в Квасілові. А де це? Ти не знаєш, де Квасилів. Ти не місна. Я не знаю, де посилі, я із Березного. Ось бачите, навіть коли напередодні кінця світу поїхати з незнайомим принцем Василів, можна прожити хоч недовго, але щасливо. Команда «Color in Overtime», дякуємо!